Два корпуси Дергачівської лікарні, лабораторія та харчоблок у 2022 році були зруйновані російськими снарядами та реконструкції не підлягали. У жовтні минулого року стартувала відбудова цих будівель, і роботи вже вийшли на фінішну пряму. Персонал лабораторії разом із обладнанням переїхав до стаціонару та обслуговує зараз до 2000 громадян щомісяця. Після введення в експлуатацію нового приміщення ця кількість зросте принаймні вдвічі, прогнозують в лікарні. За рахунок того, що це вже буде більш високий, більш сучасний рівень лабораторного обстеження, то ми зможемо обстежувати, що принаймні до 4 та й більше громадян нашої громади та громад навколишніх, ті, що поблизу міста Харкова, Золочівського, Богдуховського районів. А ми зможемо надавати широкий спектр серологічних, клінічних, біохімічних, імунологічних досліджень, в тому числі на серологічні дослідження до антитіл, до ВІЛу, та деякі ендокринологічні, такі як, наприклад, гормони щитовидної залози та інші. В цьому приміщенні вже взялися до оздоблювальних робіт та кладуть плитку. Общий об'єм там, більше 600 квадратів кімнати. 15. Та ні, ніякої складності, як звичайно, все звичайний процес, робочий. З Дергачівською громадою ми почали спілкуватися ще навесні 23-го року. Ми приїхали сюди разом з представниками з Італії. Вони подивились, тут було дуже багато, що понівечено після, скажімо так, повномасштабного вторгнення. І вони вирішили за підтримки швейцарської агенції SDC, яка фінансує цей проєкт, відновити, допомогти з відновленням цих світлин, скажімо так. Це у нас лабораторія та харчоблок. Була складність, бо одне приміщення було дуже постраждало від обстрілів, ми відновлювали там по стінах, інше приміщення, воно було теж дуже понівечено, тому довелося провести, як ви бачите, багато роботи, майже повністю реконструвати цю будівлю. Сподіваємось, дуже красиво буде виглядати, ми намагаємось зробити все в одному ансамблі, щоб воно було так, як воно десь тут у них є в громаді. Харчоблок розрахований приблизно на 120 людей, що дасть можливість обслуговувати всіх пацієнтів стаціонару. Благоустрій прилеглої території взяла на себе громада. 500 тисяч гривень – це фінансування, яке йде з місцевого бюджету. Всі кошти інші – це кошти фонду. Медичне обладнання, яке буде ставитися для аналізів, це вже закуповувати буде наша громада, а харчоблок, який буде там, кухонне обладнання, це буде допомагати нам фонду. Завершити лабораторію планують наприкінці травня. Строки по харчоблоку – кінець червня, початок липня.